Чоловік втік від війни під мирне небо. Оселившись за кілька десятків кілометрів від обласного центру, все частіше став навідуватися до Сум. Надо ж було за що-то жити. Денег нету. Як ви проникали в жилище? Розкажіть, будь ласка. Ну, в основному, як, через окно, там, путем отжима, там, по-разному. В ході слідства правоохоронці встановили, що затриманий раніше неодноразово засуджений за крадіжки і має за плечима 18 років тюремного стажу. Слідство вже довело причетність підозрюваного до 9 крадіжок з осель сумчан. Міліція розпочала кримінальне провадження. Чоловіку загрожує до 6 років ув'язнення. У свою чергу правоохоронці радять містянам бути пильними. Передбачаю, що серед осіб, які перебувають з Донецької та Луганської областей як біженці, можуть бути і злочинці. Працівники міліції здійснювали нагляд за їх образом життя. І не даремно. Протягом останніх 2 місяців було затримано за скоєння злочинів 7 мешканців цих регіонів. Тому прохання, не соромтесь повідомляти міліцію про ваших сусідів, які викликають підозру, які мешкають поруч з вами, винаймують житло. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області АТВ.